Понад 70% телетюнерів людям, які згідно до свого соціального статусу мають на них право і оформили відповідні заявки, уже роздано, констатують в обласному управлінні соцзахисту. Тих, кому з пошти ще не прийшло повідомлення про доставку, просять почекати, бо усе залежить від Києва. Отримати свої безкоштовні телетюнери на Рівненщині мають ще приблизно 10 тисяч людей. У соцзахисті кажуть, щотижня на область надходить 700-800 пристроїв. Тож, якщо справи так підуть і надалі, свої тюнери люди отримають до літа. Розподіл цифрових пристроїв має свій порядок. В першу чергу зараз забезпечують тих, у кого є ефірне телебачення. Дуже багато от в північних районах нас мало забезпечений, тому що там в них в основному спутникове телебачення або кабельне спутникове, а в місті Рівне це кабельне в основному. Вони забезпечують зараз в основному тих, у кого ефірне телебачення. Останнім часом трапляються випадки, коли люди звертаються за консультацією щодо тюнерів у ЖЕКи, а звідти їх направляють до обласної телерадіокомпанії. Її керівництво закликає людей зекономити собі час. Рівненська державна телерадіокомпанія не має жодного відношення до видачі і надання людям цифрових тюнерів. Тому я, користуючись нагодою, хотів би звернутися до соціальних працівників, які працюють при ЖЕКах, не направляти сюди до нас людей, тому що ви бачите, яка погода, і слизько, і так далі. Люди тратять свій час, люди тратять кошти, щоб сюди доїхати, а інформації вони тут не отримують. Загалом на Рівненщині, за інформацією управління соцзахисту, не скористалося своїм правом на безкоштовні телетюнери близько 6 тисяч людей. На сьогоднішній день ЖЕКи не приймають ці заяви, ні управління не приймає заяви, ніхто не приймає, тому що до 1 липня треба було це все робити. Ті, хто не встигли написати заяву, стоїть питання, зараз стоїть питання, що протягом першого квартала, мабуть, буде внесені зміни до постанови Кабінету міністрів. Щоправда, це питання мають ще вивчити і прийняти рішення на міністерському рівні у Києві. Коли це станеться, поки що невідомо. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».